Інтерпайп на півмарафон у Дніпрі. Спортивне змагання залучило місцевих та закордонних учасників. Бігли як і професійні атлети, так і аматори. Спортсмени змагались за призовий фонд. Переможці на головній дистанції отримали 12 тисяч гривень, за друге місце 10 тисяч гривень та за третє 6 тисяч. Є берлінський марафон, деякі мають і 40 років історію, 20 років історію. Також інтерпайп Дніпро Халф-марафон, це має бути такою історичною, традиційною подією, яка буде збирати всіх шанувальників спорту, здорового способу життя в Україні. Цього разу організатори урізноманітнили дистанції марафону, аби кожен міг обрати посильну для себе відстань. Це 21 кілометр, 10 кілометрів та міні-марафон на 4,2 кілометри. Також в цьому році брали участь різноманітні корпоративні команди. Їх колеги підтримували шаленими оваціями та свистами. Я активно підтримую, відчуття великолепні. Це така, заряд, бодрость, духа, і я вже вирішила, що наступний марафон я обов'язково буду приймати участь як бігун. Враження сумасшедшие. Перший раз участвую в такому мероприятии. Я дуже довольна. Буквально всего лишь год назад, в принципі, почала займатися бігом, і було цікаво преодолеть какой-то свой личный рекорд, і сьогодні це дійсно вийшло, дуже здорово, дуже рада. Було дуже тяжело, думали, не добіжим, так як в цьому году в нашому марафоні ми участвовали в бойовій одежді, плюс балон за спиною. Ну, это плюс 20 килограмм сверху еще. Было очень-очень-очень хорошо. Мы добежали, мы сумели, мы можем. Журналісти телеканалу «Відкритий» також долучилися до цього марафону. Тетяна вирішила брати участь, аби випробувати свої сили. Останнім часом я почала займатися спортом. І така гучна і класна подія нашого міста не могла пройти повз мене. І я дуже захотіла прийняти участь у цьому. Після фінішу на учасників чекав фудкорт, де бігунців пригощали фруктами та спортивними коктейлями. Організатори пообіцяли, що 5 тисяч учасників зможуть пригостити. А це зона гідратації і питання для бігунів. Ми режемо банани, фрукти і водичку наливаємо. Більше беруть банани. Вони самі вкусні. До марафону були залучені і люди з обмеженими можливостями. Марина разом зі своєю донькою Єлизаветою пробігли 4,2 кілометри. Каже, було важко, але вони впорались. Дуже подобалось, але було тяжело. 4200 біжати з коляскою – тяжело. Обіцяли 2 кілометри біжати, біжали 4200. Ну, да, через 2 кілометри вспоминали інтерпайп. Марафон цього року став набагато успішнішим за попередні роки, кажуть організатори. Наступного року не планують зупинятись і хочуть, аби захід вийшов на міжнародну арену. Марко Ручка, Дмитро Зверговський, Open News, телеканал «Відкритий».